Ну що ж, 9:10 у нас на годиннику, ми повернулися і повернулися не самі. Так, маємо чудових гостей, оскільки буквально нещодавно відзначали таке чудове свято, День прикордонника. Хлопці, вмикайте всі камери, бо в нас тут чудові гості. Так, Володимир Брижак, начальник кінологічної служби Мукачівського прикордонного зону, та Оксана Маслова, військовослужбовець Мукачівського прикордонного зону. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго. Всем здоров'я. Ми хочемо вас в першу чергу привітати із вашим професійним святом. 30 квітня, якщо не помиляюся, відзначали. Успіхів вам у вашій роботі обов'язково. Ну і, власне, давайте трохи поговоримо про вашу службу. Чим же вона така особлива? Ну і, власне, от чому вирішили обрати саме цю спеціальність? Рішили вибрати цю спеціальність через те, що то є престижно, в першу чергу. Тому що військовий, який носить свої погони, він є престиж держави. І так як ми, прикордонники, є обличчям нашої держави, ми зустрічаємо людей перші на нашому державному кордоні. Чому вирішили обрати цю професію? Тобто, чому вирішили, що от це ваше майбутнє життя? Тому що зазвичай ми роботу асоціюємо якраз дуже часто із життям. Вирішив вибрати ту професію через те, що з дитинства мріяв стати військовим. Але те, як сталося, що там Збройні сили, то там Міністерство внутрішніх справ, у них робота не така більш цікава, як в нас. У нас, прикордонників, робота цікавіша через те, що в нас йде динамічна обстановка завжди на кордоні. То порушники якісь ходять через кордон, то в пунктах пропуску перевозять якісь контрабандні товари. Не лише ходять, іноді й плавають. Так, іноді й плавають. Ну, ми знаємо, що ви несете відповідальність не тільки за себе, а й свого чотирилапого друга. Пан Володимир, він кінолог. Розкажіть, будь ласка, трошки більше про це. Чому саме от у цю діяльність? Чому саме із собаками ви вирішили працювати? Ну, якщо так по-правильному сказати, прикордонник, він з самих давніших часів йде якби з собакою завжди. Поруч. Тому що собака – то є чотирилапий помічник його, компаньон, який завжди з ним на службі, вдома, ще десь. Собака, ну, то є невід'ємна частина прикордонника. Пані Оксано, я хотіла від вас запитатися, от чому ви вирішили обрати цей фах? Тобто, вважається, що, може, іноді це не дуже жіноча професія, тим не менше? Ви знаєте, в моєму житті не все так було романтично, і сказати, що я мріяла бути військовослужбовцем, прикордонником, в моєму житті такого взагалі ніколи не було. Було єдине, що я 16 років забезпечувала тил в своїй родині військовослужбовця-чоловіка. Він служить за контрактом в Збройних силах України, підполковник, відряджений до Державного космічного агентства України. І 16 років я просто була дружиною військового. Але, на жаль, в нашому житті стався Крим. І нам прийшлося переїхати звідти, де ми були раніше. Ми там 16 років прожили. 13, вибачте. І коли ми приїхали на Закарпаття, ці всі події, Революція Гідності, згодом анексія Криму, потім події на Донбасі, якось, ви знаєте, відчула в певний момент бажання бути корисною своїй державі. І, ну, оскільки все так динамічно розвивалося, Збройні сили, там трошки прийшлось волонтерити, трошки шапки в'язала, віддавали на 128-му бригаду. Але, ну, от було бажання, перше, це бути корисною, а по-друге, прагнула особливого якогось свого професійного зростання. І я подумала, чого б мені не спробувати себе тут. Прикордонний загін поруч, були знайомі серед прикордонників, якось так, ну так прийшла така думка, 38 років, я подумала, що я можу стрибнути в останній вагон, тому що підписували контракт на той момент, там певний тільки період часу можна було. Я вирішила, і мене взяли. Я от собі так подумала, що от ви сказали, у 38 років змінити професію, змінити місце проживання, фактично регіон проживання, то це доволі складно. Ну і, власне, якщо хтось думає про те, що десь там знаєте щось пізно, так. Пані Оксана доводить, що не пізно. Історія не дуже романтична, але максимально патріотична. От ви хоробра, смілива жінка. Розкажіть про те, як ваш чоловік до цього поставився. Він же як військовий, зсередини знає всю цю кухню. Чи підтримав? Ну, ви знаєте, в нашій сім'ї всі рішення приймаються разом. І коли в мене така ідея виникла, я в нього запитала, ну, по-перше, двоє дітей. Цих дітей треба якось піднімати, родичів в Мукачеві немає, ми вдвох. І я в нього запитала, чи готовий ти до того, що я йду служити, і в мене буде служба. Він сказав, давай. Ну, і як жінці, взагалі, як ви почуваєте себе у рядах прикордонників?
Дуже комфортно я себе почуваю, мені все подобається, мені подобається моя служба. Я завжди, знаєте, в таких якихось, ну, не професійних, а таких спілкуванні, такому як нас з вами, завжди кажу: гендерна рівність, гендерна рівність. Але звичайно, що, ну, звичайно, не всю роботу навіть фізично можуть виконувати жінки, десь там за плечі вона ту катушку з проводами не потягне, да? Але розподіл обов'язків я рівномірно, ну, все нормально, все встигаємо, все працюємо. І питання до чоловіка: як взагалі от у прикордонній службі чоловіки ставляться до жінок, чи десь на одному рівні? Ну, як сказати, деякі, які ставляться до них на одному рівні, а деякі ставляться до них з повагою. Не без того. Тобто дискримінації немає. Немає. Дівчат поважають. Ну, це не може не тішити, тим більше, що ми дуже часто спілкуємося з прикордонниками і оголошуємо про те, що обов'язково дівчата нехай вступають у таку прикордонну службу. Ще хотіла запитати, от якими рисами, на вашу думку, має володіти справжній прикордонник? Мужністю, хоробрістю, пильністю, стресостійкість. Ну, і патріотизмом. Добре, це однозначно. Стресостійкість наскільки важлива у вашій професії? Дуже важлива стресостійкість. Тому що стреси на державному кордоні трапляються дуже часто, тому що є багато людей, які перетинають державний кордон, їм там десь щось не подобається, вони починають робити всякі, ну, всілякі конфліктні ситуації на тому державному кордоні. Ну, і ми повинні на то якби реагувати адекватно. Так. Без криків, без шумів. Ви знаєте, от я б хотіла ще додати таку маленьку ремарочку. От ви кажете, якими якостями має мати прикордонник? Стресостійкість, оця грань, да, щось зараз ти, ну, просто виконуєш свої обов'язки, а через, можливо, якийсь мить тобі треба дістати автомат, да, там, і це вже зовсім в інше русло твоя служба йде. Але от як на мене, в мене були різні роботи. У мене цивільного стажу 20 років. Якими рисами мав би володіти прикордонник? Всіми тими професійними рисами, як в будь-якій професії. Навіть от взяти ведучих телебачення. Да? Ви маєте бути спокійною, ви маєте бути ерудованою, ви маєте спілкуватися з людьми, да? Вміти. Якщо людина чогось прагне в житті, дорога до щастя не може бути простою. Людина має себе виховувати, людина має чогось набиратися від життя. В будь-якій професії, чи ти лікар, чи ти вчитель, чи ти прикордонник, ти маєш бути якісною, ну, як на мене, намагатися бути якісною людиною. Це, напевно, професіонал. От, знаєте, ми так серйозно пішли, вже вглибилися у цю всю тему. Чи бували курйозні випадки у службі? Однозначно, вони обов'язково є. Можливо, щось пригадаєте таке, що от, бо ви розумієте, серйозність, от людина, обираючи собі професію, однозначно думає про те, що обов'язково має бути хороша зарплата, хороший колектив, але все ж таки без от таких якихось форс-мажорів, без них нікуди. Можливо, щось пригадаєте таке, що потішить наших глядачів? Ну, хіба в мене курйози ставалися тільки на державному кордоні з людьми, які перетинали той державний кордон. А з керівництвом своїм і якби людьми, військовослужбовцями, якими я служу, в мене курйозів ніколи не було. Ми завжди в дружніх відносинах. Треба допомогти, допомогли друг другу, там, коли треба щось. А так, я ж кажу, тільки от, ну, з людьми на кордоні, і то в різних випадках, там, хтось позачергово хотів проїхати на державному кордоні, там, вертали в чергу. Бувало таке, що, ну, люди були настільки наглі, що, можна так сказати, на капот клали. Жахно. Бо знаєте, коли от є така асоціація, ви ж кінолог, так? Ви завжди із собакою. І просто коли прикордонник десь намагається вивідати якісь секретики у порушників, то це одне. А коли порушники вже бачать собаку, це вже зовсім інше. Ти вже починаєш хвилюватися, тому що ти розумієш, що собака десь... Не домовишся з ним. Так, з ним точно не домовишся. Можливо, якісь були такі цікаві випадки, пов'язані з роботою із собакою також? Також були, але наші порушники якби додумуються до вже таких різних, якби,
моментів приховування тих контрабандних товарів, що вони їх там засипають кавою, щоб собака менше його знаходила і тому подібне. Але так як у нас проводиться навчання собак на різні сторонні подразники, то собаки вже якби відвчилися на запах тої кави, що перебуває той запах. Вони вже працюють конкретно на запах той, який вони повинні знаходити. Ну, можна сказати, що от наші співвітчизники постійно дивують своїми от такими от новаторськими підходами десь до контрабанди. Вони дуже дивують. В яких місцях тільки не знаходили то все. Можливо, у вас, Оксана, теж були якісь такі моменти цікаві? Ну, я ще не досить довго служу, тільки 2 роки. У мене таких курйозів не було, але коли ви задали це питання, я згадала тільки кусочки з мультфільму. Я сам собі не улыбаюсь, тому що серйозно такое. Все серйозно у нас, все серйозно. Ну що ж, я думаю, що обов'язково мають бути на службі десь такі курйозні випадки. Я сподіваюся, що от нехай от такі от в основному несерйозні правопорушення будуть, і люди нехай дивують більше своєю порядністю, нехай винахідливістю, так, але аж ніяк не якимись зловмисними діями. Так, і ми дякуємо вам дуже за розмову. Дякую. Ще раз вітаємо вас із прийдешнім святом і завжди чекаємо до нас в гості. Дякую. Прикордонники – це наші друзі, і я цьому дуже тішуся. Так, обов'язково. Ще раз нагадаємо, Володимир Брижак, начальник кінологічної служби Мукачівського прикордонного зону, та Оксана Маслова, військовослужбовець Мукачівського прикордонного зону, до нас завітали з нагоди професійного свята. День прикордонника 30 квітня відзначали. Дякуємо, що завітали. З глядачами нашими не прощаємося. Прощаємося лише з гостями. За кілька хвилин повернемось.